Виплати для вимушених переселенців Україні впорядкували законодавчо. 1 серпня набуває чинності постанова «Деякі питання підтримки внутрішньо переміщених осіб». Згідно з документом, зміни запровадять у два етапи. Перший стартує з 1 серпня. Щодо підстав припинення, перше, це якщо особа протягом 30 днів, але підряд, тобто календарних, перебувала за межами державного кордону, тобто за кордоном. А винятки з цього є, це особа, якщо була у відрядженні офіційному, це навчання, працевлаштування, яка перебувала офіційно по відповідному направленню органів влади. Це може бути лікування, це оздоровлення може бути дітей, смерть близьких родичів, догляд за дитиною, перебування в медичному закладі. Єдиний момент, який звертають увагу юристи, у будь-якому випадку має бути підтвердження офіційними документами. Друге, це ті особи, які позбавлені волі і відбувають покарання. Третє, це ті особи, які відповідно є засуджені, чи є розшук за злочини, передбачені як державна зрада, як дії справи на насильницьке повалення держави, суверенітету, конституційну владу, територіальної цілісності чи її захоплення. І відповідно ті особи, які повернулися на територію, яка окупована, де проводяться відповідно бойові дії, чи не визначено дату і термін припинення бойових 1 вересня набудуть чинності такі законодавчі підстави у відмові виплат ВПО. Що особа придбала транспортний засіб, який менше 5 років в експлуатації, крім мопеда і причепа. Якщо особа придбала мотоцикл, але крім тих, які перевищуються 3060 гривень. Далі ті транспортні засоби не підпадаються, які були передані безоплатно чи безкоштовно чи органом соціального захисту через бюджетні кошти. Придбала на суму більше 100 тисяч – це квартиру, земельну ділянку чи інше цінне майно. Третє – це якщо було придбано, якщо проведено операції в закупівлі іноземної відповідно валюти готівкою або безготівкою форми більше як на 100 тисяч. Винятки – це кошти, отримані з благодійною метою, до прикладу, на лікування, реабілітацію, протезування. Це упорядкування виплат буде, тому що Кабінет міністрів прийняв нову постанову, враховуючи вже поточну ситуацію. Тобто у нас в державі більше 2,6 мільйона є внутрішньо переміщених осіб, які офіційно зареєстровані. Це досить серйозні виплати. Державний бюджет на це направив цього року 56 мільярдів. Діти – це 3 тисячі, інваліди – це 3 тисячі, і інші особи – це 2 тисячі в місяць. В зв'язку з тим, що дуже багато людей виїхало за кордон, змінило місце проживання, повернулися назад, то виникла потреба упорядкувати ці виплати. Віктор Мацола каже, для всіх ВПО, які отримують допомогу зараз, тобто є у реєстрі, з 1 серпня автоматично продовжать виплату допомоги ще на 6 місяців, тобто до кінця січня 2024 року. Люди, які виїхали кордон і не повернулися від моменту надання настання дії цієї постанови, не повернулися в межах 30 днів за кордону, то вони без підтвердження, чому вони там лікувалися чи що були, вони втратять таке право на отримання цієї допомоги. Чому? Тому що якщо вони виїхали за кордону як переміщені особи, то вони, напевно, отримали там якусь допомогу, бо ви знаєте, що Європейський Союз і держави підключилися. Для довідки офіційно статус ВПО на Закарпатті мають 140 тисяч осіб. Хоча з початку року на 30 тисяч переселенців поменшало. Проте реальна їх кількість у рази більша, каже Віктор Мацола. Адже не всі офіційно реєструються. Для переселенців питання зараз номер один. Як на практиці виглядатиме постанова у дії? Міністерство фінансів проводить верифікацію, називається. Тобто, майновий стан людей, внесений в реєстр. Тобто, в кого зареєстроване майно, внесено в реєстр. Разова купівля, якщо це більше 100 тисяч, вона також верифікується через різні, через банківські системи, через платіжні системи і таке інше. Якщо йде купівля валюти більше 100 тисяч, то це також все верифікується. Тобто, є центральна база, через яку, в яку внесені внутрішньо переміщені особи. Ця база буде сполучена, з'єднана з іншими реєстрами, і Міністерство фінансів має доступ до всіх баз.
воно відповідно по відповідному програмному забезпеченню Міністерства фінансів може провести таку верифікацію і звести, скажімо так, до спільного знаменника доходи і витрати цих громадян. Варто додати, людина може і оскаржити таке рішення, звернутися до вищестоящих органів зі скаргою, що виплати припинили безпідставно чи неправильно, надавши підтверджуючі документи. Проте найбільш незахищені громадяни і родини у скруті, запевнив Віктор Мацола, продовжать отримувати допомогу.